Перед тим, як вийти з дому, тернополянка Ірина Кравчук продумує кожну деталь свого гардеробу. Якщо чогось не вистачає, кольору, наприклад, не проблема. Ірина довершить в останні хвилини, як от цю спідницю. Розмальовувала її якраз тоді, коли дуже поспішала. Я тоді збиралась виходити з дому, вже була одягнена в цій спідниці. Навіть пам'ятаю, що на мені була синя блузка. Це було кілька років тому. І дивлюся, ну так хочеться ще кольору додати. Думаю, додам трішки синіх відтінків. Але потім я зрозуміла, потрібно більше. Потрібно зірок. Я підсушувала феном перед виходом. Тобто, коли я вийшла, вже фарба вже щепилася. Це було дуже епічно, тому що я запізнювалася вже, але фарба ще не висихала, я хвилювалася, але не хотіла вперто вдягати щось інакше і сушила феном. Казала, давай швидше. І все вдалося. Я встигла. Я йшла тоді на побачення. Ірина розмальовує одяг акриловими фарбами для текстилю. Дуже любить спідниці. В них можна кружляти, і вони якби створюють такий ефект якогось такого безкінечного руху. Бачите, дивіться, ось тут. Зараз тут треба пристебнути трішки гудзичок. Ось, тут в нас дерево, на нього дмухає вітер, ми можемо подмухати на нього. І тут з нього обсипається листя, воно летить, і тут вже стає великим таким і утворює візерунки різні. Улюблена спідниця з чорними кішками. Вони рухаються, ось одна сидить, ця вже йде, ця теж йде, ой, вони йдуть, ця потягується, сидить, і метелик тут ще маленький є, і вони далі по колу ходять. І чорні кішки приходять дорогу, і всі думають, чорна кішка прийшла дорогу. А це все про наші страхи і стереотипи теж. І тут якраз, ось бачите, на цьому пасочку тут намальована дорога така. Ну, це якраз розмітка дороги. А тут трішки так в жартівливій формі, тут написана фраза «Упс, блондинка перейшла дорогу». Цей одяг, який зараз на Ірині, також вдосконалений власноруч. Наприклад, оця тканина, вона така стрейчева і тягуча, і коли лягає фарба, то з часом чуть-чуть такі тріщинки з'являються. Ну, це за рахунок особливостей тканини. І спочатку я подумала, моя синя пташечка потріскала і покрилась кракелюром, але потім я зрозуміла, що це ще більше їй додало, і вона перетворилася ніби в таку стародавню казкову історію. А це порив, коли вперше захотілося вкласти якусь ідею в одяг. Коли не просто малюнок, важливо, щоб він щось означав. Що серед моруку в безодні є обіцянка. Це щось обнадійливе і світле, каже Ірина. Це моя найлегендарніша одежина розмальована. Це голубка в стилі Рене Магріта, одного з моїх улюблених художників. Найперша робота з одягом Ірини Кравчук – ця сорочка. Тут виразні очі. Одне око розплющене, друге – заплющене. Ми можемо бачити набагато більше, ніж іншим здається. Або часто можемо закривати очі на багато речей. Так. Або навпаки, ми можемо це бачити, але десь просто упустити з різних причин. Розмальований одяг практичний, його можна прати і прасувати. А це розмальована торба. Це торбинка для фруктів, я так придумала. Не просто для шопінгу, а суто для фруктів з овочами. Ну добре, туди ще можна щось багет, якийсь французький покласти, щоб він так стирчав гарно. І ваш шопінг фруктовий буде просто неймовірний. Бо ця дівчина, вона з якихось екзотичних країв, бачите. І вона така дуже спокійна і естетична. Торбину з фруктами Ірина вирішує довершити під час зйомки. Бере акварельні фарби для текстилю. Можна дуже легко купити фарби в магазині і почати. Мандарин тоді стає більш помаранчевим. Залежить від шару фарби, якщо шар такий товстіший, то може хвилин 15-20 сохнути. А якщо дуже тонкий шар, то досить швидко висихає, за кілька хвилин. Трішки мені нагадує навіть, як лак на нігтях сохне. Часто, коли Ірина дивиться на будь-яку річ, вона зразу бачить, чи її можна доповнити. Ця блузка навіяла думки про епоху відродження. Цікавий пошив в неї, і навіть гудзички, дивіться, в неї всі різні. Ну, вона дуже така приваблива. І я тут позаду в неї на плечах зробила таку джоконду. Ці зелені джинси спершу були непримітними. Нині вони в сніжинках із замріяними мишами.
одяг дуже оживає часто після розпису. Є, звісно, такий одяг, який, ну, видно по ньому, що він не потребує ніяких деталей і не потрібно його розписувати. Але є одяг, який люди, наприклад, хочуть вже давно списати зі свого гардеробу, але він може набагато стати яскравішим, якіснішим і заграти новими барвами після розпису. Творчість для Ірини Кравчук у всьому. Це і пензлі з фарбами, і музика, і рухи тілом. Ще одне захоплення – танці вільного стилю. Інтуїтивний танець вона продемонструвала у власній майстерні.